Луганська і Донецька народні республіки не створювали Новоросії. Про це заявив прем'єр-міністр самопроголошеної Луганської народної республіки Василь Нікітін, передає РІА Новості. Він пояснив, було укладено угоду про створення Союзу народних республік. Його мета – співпраця в економічній та військовій сферах. Нагадаю, у суботу Донецька і Луганська так звані народні республіки, які офіційно визнано терористичними організаціями, підписали договір про об'єднання в Новоросію.